Громадська організація «Сталеві мурахи Центр» оголосила збір коштів на протигази. Їх замовили військові, бо дуже нагальна потреба виникла. Ворог закидає окопи наших захисників різним сльозогінним лайном. І коли хлопці з них виходять, щоб врятуватися від задухи, відкриває по ним вогонь. Ці протигази дадуть можливість врятувати життя наших захисників. Волонтери просять приєднатися до потрібної справи всіх небайдужих. Вони вже назбирали на 3 протигази, ще треба 12 штук. Збір проводять на волонтерську картку на ім'я члена громадської організації «Сталеві мурахи Центр» Євгеній Гладир. За номером 54 57 08 22 95 09 49 94. Хто може придбати протигаз самостійно, то й так можна. Волонтери все збирають і передадуть бійцям. Потрібний протигаз ГП-9 з фільтром. Маска панорамна плюс фільтр плюс підсумок. Сила мурах в єдності, тож долучаємося.